коли насправді почалося протистояння між Україною та Росією? Якою була економіка та політика в різних регіонах нашої держави півстоліття тому? Відповіді на ці та інші питання можна знайти в унікальному тритомнику під назвою «Чекістське досьє окупованої України». Чому унікальному? Адже документи, опубліковані у цих книгах до 2009 року в архівах СБУ, були засекречені. Сьогодні ж вони доступні кожному. Видання вже можна знайти на Закарпатті, зокрема у Тячеві. Сюди волонтери його привезли зі столиці. Унікальними вони тим є, що вони були засекреченими. І тільки завдяки таким патріотам, як Роман Круцик, який добився дозволу на той час, по-моєму, СБУ на Левайченко, чи хто тоді керував. І на Левайченко дав дозвіл, і ці архіви розсекретили. Пан Роман працював багато років. Заступник голови Всеукраїнського товариства «Меморіал», директор музею совєтської окупації у Києві Роман Круцик разом із науковцями та істориками зібрали у книгах більше 3 тисяч документів про стан економіки і політичної характеристики 26 областей України із 13-го фонду так званих паспортів України. Там є вся Україна, кожна область, кожен район, кожне село, які були великі повстання, які були... землі, яка родючість, все, що було засекречено, насправді зараз є доступне. Проект став міжнародним, оскільки видали книги за кошти української діаспори за кордоном. Це видано завдяки українцям світу, зібрані кошти. І вони були, ці книжки видавалися коштом українців світу. І в основному над ними опрацьовували науковці українські. Теж це все, як зараз робиться шляхом волонтерства, як все в Україні зараз добувається успішно шляхом волонтерства, таким самим чином була видана ця книжка. На презентацію книг завітали волонтери, письменники, режисери, чиновники, представники громадськості та інші. Видання більшість неабияк зацікавило. То кожному жителю нашої області буде цікаво знати свою історію, що було, які політичні партії діяли на той час. Дуже цікаво подивитися, що представляв собою Тячівський округ на той час. Ми так продивилися. Саме цікаво, кількість населення в Тячеві збігається майже із цього часу. Надалі тритомник із автографом автора Романа Круцика буде зберігатися у Тячівській районній бібліотеці.